і відкрито. Спочатку створення ілюстраційного комітету одним із перших питань це було звільнення чиновників партії регіонів. Ми писали масу звернень по тих чи інших кандидатурах. В тому числі зверталися по звільненню Грицайчука. Як виявилося, пан Грицайчук, пан Шевчун, тобто це сімейний клан, їхні діти, доньки, зяті, брати, сестри. Фактично, лісове господарство області належить цьому сімейному клану. Розумієте, що це означає? Я не буду називати всі ці підприємства, тобто ліси Рівненщини – особиста власність Шевчуна Грицайчука. І не тільки ліси. Це потім. Ми зверталися до правоохоронні органи. Відписки. Я вже не стану нести оті стопи відписок. Прокуратура не реагувала. Правоохоронні органи не реагували. Адміністрація не реагувала. Що саме цікаво? Коли міністерством, першим заступником міністра Краснопольським, було написано погодження пропозицію щодо звільнення Грицайчука, чомусь наша влада, обласна адміністрація, одночасно пише про те, за підписом Приватського Юрія, що немає потреби звільняти Грицайчука. Тобто Грицайчук – це дуже, мабуть, незамінна людина на цю посаду. Чому ж так? Ви скажете, хто замовив? А ніхто не замовив. Ми в черговий раз прийшли з мирними зверненнями під управління лісового господарства. Грицайчук втік. Куди втік? До Чугунікова? Прийшли. Його немає. До Приватського. Знову ж відповідь. Заходимо до Ковальчука. А там Шевчун. Ми хотіли почути відповіді. Чому все лісове господарство в руках одного сімейного клану? Хлопці, там було дуже багато хлопців, учасників АТО. До речі, тут пролунало з вуст пана Максимова те, що ніби це була змова. Ні, це не була змова. Якби це була змова, попередньо узгоджена, якісь замовлення на вкидання чи того чи іншого чиновника у смітник, мабуть, були всі в масках. Як ви помітили, ці хлопці були без масок. Ми пройшли з масою компромату, хотіли отримати відповідь. На що як відреагував пан Шевчун? Ну, по-перше, він став позов, коли хлопці задавали питання, учасники АТО, а він сказав, та ти хто там такий? Яке ти маєш право тут мене допитувати? Він себе брутально, по-хамськи, коли виходив, ще навіть когось послав матом. Я